через якихось там 40 днів розпочнуться наші 20-ті роки. 20-ті роки 21-го століття. Я не знаю, якими будуть 20-ті роки наші, які припадуть на наше з вами покоління, але ми з історії знаємо, якими були 20-ті роки 100 років тому. Повна втрата державності, убитий повністю генофонд, знищене українство взагалі як ідентичність, суцільна русифікація, курс на Росію-матушку, мертва прив'язка до руського міра і 70 років абсолютного мороку, який ще досі, як ви бачите, не може вивітритися з понівечених голів наших соотечественників. Ви скажете, що пройшло 100 років. Мені щось здається, що ця пані історія хоче дуже переготати над нашим нероздупленим народом, який досі хоче в морок і марить мороком. Я не знаю, якими будуть наші 20-ті роки, але щось мені підказує, що цей курс на Росію-матушку, курс на північ, курс на схід, курс на руський мір, якраз зараз ми з тим курсом будемо входити в свої 20-ті роки. Не буду нікого лякати, але інколи мені здається, аби бути Росією, і чи бути з Росією, чи бути в Росії, чи бути під Росією, не обов'язково втрачати свою державність. Цього не потрібно. Достатньо бути просто незалежною, самостійною, суверенною, легітимною, можливо, навіть така трошки злегка реформованою, підрихтованою, але проросійською Україною. Цього буде досить, аби дядько Путін до своєї колекції «Руського міра» дописав собі «плюс один – Україна». І я би про це не боявся, що в 20-х роках мого покоління я буду боятися «Руського міра», як 100 років тому. Я би цього не казав, якби я не хотів залізти в голову нашого президента і зрозуміти, а якою ж є його мрія про Україну? Якою є його візія успішної, гарної України? А я щось собі думаю, що, можливо, я дуже хочу помилятись, дуже хочу помилятися. Але я так, що якщо б заглянув в його черепну коробку, я б там побачив приблизно таку візію. Дуже гарна, заквічена, мальовнича, співуча, з жовтими ланами, з синім небом. Гарна, дружня до братського народу, з російською мовою на кожному кроці, з безлімітною присутністю російського культурного продукту всюди. Телебачення, радіо, театр, кіно, книга, з обіймами з північним сусідом. Гарна, красива, така чудова, заквітчена, проросійська Україна. І от з такою візією ми входимо в наші 20-ті роки. Оця ілюзія про добросусідство з Росією, ілюзія про те, що можна бути в хороших стосунках зі звіром, це для мене є абсолютно національна катастрофа. Це така типова маячня цілого покоління, цього постколоніального покоління, яке зараз має свого виразника Зеленського. І насправді я би не так сильно за це боявся. Я би не проводив ці паралелі з 20-ми роками 20-го століття, тому що люди добрі, пройшло 100 років, а ми далі прив'язуємося до мороку, ми далі хочемо туди.